Урочистості з нагоди відзначення Дня художника цієї неділі прийшли у місті Виноградів. Цього дня вперше презентував свою творчість молодий закарпатський художник Владислав Биланінець. Я довго йшов до цього, багато років. Були різні моменти, якісь перешкоди, якісь були плани, якісь для особистого розвитку. І тому не завжди вдавалося, знаєте, так зробити такий високий стрибок. А вже згодом, після довгих подорожів за кордоном, я зрозумів, що час починати себе реалізовувати, час починати проявити себе і заявити про себе як про митця. Митець працює здебільшого над тематикою українського сільського побуту. На своїй першій персональній виставці представив 21 роботу. Однак в перспективі планує працювати в цьому ж напрямку та розвивати мистецтво в рідному краї. В першу чергу я ставлю дуже одну велику ціль, аби мистецтво у Виноградові почало розвиватися, не було якогось певного розвитку. В першу чергу мене надихають люди. Це щира посмішка, це гарне слово, це гарний вчинок навіть. Я напишу ще декілька робіт про сучасне село. Зараз у мене 10, 11 та 12 грудня буде проходити пленер у Міжгір'ї. І я думаю, що відвідаю якраз такі самі місця і напишу такі мотиви, які будуть близькі глядачеві, які будуть радувати глядача. Святкову атмосферу впродовж заходу підтримували вихованці вокального ансамблю місцевої школи мистецтв. Маленькі таланти зачаровували всіх присутніх співом і танцями. Дуже приємна виставка, дуже цікаво, що це молодий митець. Я думаю, що виставка – це якийсь такий для художника крок. Треба десь підтримувати художників, підтримувати музикантів, театралів, для того, щоб наше місто, наша країна мала якусь культуру. Подобаються роботи, які от мають традиційні, якісь народні мотиви. Він сам художник і каже, що без цього йому не дається щось робити інше. Так що це хороший фундамент, хороша така позиція його. Я думаю, в нього хороші будуть і успіхи у цьому плані. Привітати художників завітали і представники владних структур та помічник народного депутата. Раді вітати творчих людей Виноградівщини з вашим професійним святом, з Днем художника. Виноградівщина завжди була багата на творчих людей, на художників. Приємно те, що за часів незалежності ми надалі виховуємо нових талановитих художників, наших колег. Да? Сьогодні ми маємо нагоду бачити хороші, красиві роботи молодого художника, да? Владислава. Щиро вітаю вас з вашим професійним святом, з Днем художника. І сьогодні дійсно образотворче мистецтво в Україні є важливою складовою ланкою державної культури. Адже саме воно поповнює духовні цінності нашої держави, саме воно формує особистості і саме воно консолідує суспільство. Слова вітань та щирі побажання для художників лунали цього дня для всіх митців Закарпаття. Присутні мали можливість поспілкуватися про прекрасне та оцінити твори мистецтва.